62 особи на одну вакансію. Така ситуація на ринку праці у Запоріжжі та області. Дані оприлюднили у Запорізькому обласному центрі зайнятості станом на 1 січня. Для порівняння, торік на одну вакансію претендували 25 людей. В центрі зайнятості пояснюють, через повномасштабну війну в області деякі підприємства закрилися чи скоротили штат, а нових співробітників не набирають. У пошуках роботи запоріжець Олексій Риндач. Каже, втратив роботу торік у листопаді. Підприємство, на якому працював, через повномасштабну війну переїхало на Західну Україну. Працював я за станком, оператором на Скочі. Коли були прильоти, і наше керівництво вирішило переїхати на Західну Україну. Неподалік було, тому і вони так вирішили. А від війни їхати подалі. Чоловік вирішив залишитися у рідному місті, аби якось звести кінці з кінцями, підробляв, роздавав листівки та клеїв оголошення. Каже, нині шукає більш стабільну роботу, бажано оператором верстату. Бажано по своїй професії, ну а там як мені предоставлять роботу і я буду працювати. А зарплата має значення? Ну, у даному випадку так. Ну, бажано від 15. Ну, думаю, що знайду. На півшляху до працевлаштування Григорій Громико. У міському центрі зайнятості чоловіку знайшли роботу на одному із металургійних заводів міста. Поки документи там перевіряють, ну, вони мені позвонять і скажуть, коли. Коли можна вже виходити на роботу чи прийти на співбесіду? А на співбесідування, потім я сказали, міська місія, потім буде особні робочі. А що ви будете виконувати? Приблизно казали? Так, ну, винос мусора, уборка снігу. За останні, ну, принаймні 7-8 років основними затребуваними спеціальностями були в 21-му, залишаються в 22-му і будуть в 23-му, і в цьому переконана, робітничі спеціальності. Це токарі, слюсарі, фрезерувальники, газоелектрозварники, медичні сестри, водії. З 29 жовтня 2022 року на період воєнного часу всі ті, хто звертаються до служби зайнятості, мають право отримувати допомогу по безробіттю протягом 90 днів. Вони можуть стояти на обліку і більше, але без отримання допомоги по безробіттю. Відбулися певні зміни і в допомозі по безробіттю. Сьогодні ми маємо три допомоги. Першу мінімальну – це 1000 гривень, другу мінімальну – це 1800 гривень і максимальну – 6700 гривень. Все. Більше ніяких прожиткових мінімумів, ніякої зарплати, яка впливала на розмір допомоги по безробіттю, на період воєнного часу немає. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.